Привіт. 55-й день війни. Сьогодні російська сторона анонсувала початок другої фази спецоперації. Ну, вони люблять вигадувати якісь там символи, ну, щоб бути схожими на нацистів. Ну, це ж символізм, символізм нацистської імперії. Що я можу сказати? Друга фаза війни. Для нас немає різниці, в якій фазі і скільки нищити російських представників російської армії, які, в принципі, не вміють воювати, а вміють тільки вбивати людей, руйнувати інфраструктуру, цивільну інфраструктуру, перш за все. Я досі не зрозумів, що вони хочуть довести цьому світу. Певно, вони хочуть довести, що це якась варварська цивілізація, яку треба ізолювати від світу. І вони це дуже і дуже успішно роблять. Ми їм в цьому допоможемо. Ми допоможемо світу зрозуміти, що з такою цивілізацією взагалі не треба мати справ. Ну, добре, вони підуть сьогодні на Донбасі, вони втратять ще певну кількість своїх людей, яких вони не вважають, я так вже зрозумів, за людей. Добре, ми в цьому теж їм допоможемо. Головне для нас – це зберегти максимальну кількість своїх людей, зберегти інфраструктуру свою, щоб ми могли розбудувати Україну після всієї цієї навали. Тому давайте спокійно витримаю навалу. Вернемо їм свої борги, які треба буде повернути за загинувших наших людей. А після цього почнемо розбудовувати велику і потужну Україну. Дякую.